Для апельсинової ковришки вам знадобляться борошно, сода, кориця, яйця, цукор, соняшникова олія, волоські горіхи, сіль, какао, апельсини, цукрова пудра та молоко. Збийте яйця з цукром до однорідності. Додайте олію та перемішайте. Додайте борошно, какао, сіль і корицю і перемішайте до консистенції густої сметани. З апельсини зніміть цедру і вичавте сік. Додайте цедру, сік і соду до тіста та перемішайте. Горіхи підсушіть на сковороді. Подрібніть їх на крихти і додайте до тіста. Перемішайте. Форму для випічки застеліть пергаментом і вилийте туди тісто. Випікайте 30 хвилин за температури 180 градусів. Остудіть до кімнатної температури. Для глазурі молоко доведіть до кипіння. Влийте молоко в цукрову пудру, перемішайте і додайте апельсинову цедру. Охолодіть глазур, щоб загусла.